сказати, є в нас окрульчики два. Бистренько розберемо гнізда, продивимось, відважимо, якщо є багато. От. Ну, але я бачу, що да, тут трохи є. Плюс два трупікса вже є, бачу. От. А ці є тут. Давайте оглянемо раз-два. Через вагу їх прокинемо. Спочатку хоча б просто оглянемо. Є два. Скільки їх тут взагалі? Є чотири. Чотири є. П'ять, шість. Десь недавно родила, бо ще мокроваті. Сім, вісім. Дев'ять, десять. Одинадцять, дванадцять. Значить, дванадцять штук і два мертвеньких. Видно, да? Значить, що робимо? Так. Проганяємо через вагу і відбираємо 9 гарніших. Видно, щось трохи вам видно. Так. 80. Так, речі. Давайте, ну, мабуть, все-таки оце все викинемо ми. Окей. Точно. Давайте заберемо назад пушок наш сухенький. Це все виберемо. Тут якісь мокре дуже. Да. Це все я викину, тому що тут сильно мокре. Це все у нас сухеньке. Давайте трошки докинемо ще сінця сухого, гарного. Зробимо ямочку. Великі бушою. Сьогодні у нас Пасха, перший день. Ще не давав їм їсти навіть, тому вранці прийду, вже оглянемо, що там робиться. У нас тут дві кролички родили. Так, пушок зразу туди вложимо. Трохи маловато, але ми доложимо, нічого страшного. Так, так це є. Значить, кубло підготовив, бачите, новеньке, чистеньке, сухеньке, весь пух сухий забрав. От. І можна тепер оглянути, переважити, відобрати гарніших. Так, 80 грам раз, 55 по ціні, 65 два, 63, 65 4. 75, 76, 65, 7, 75, 7. Речі, в тому якісь такі ніжка непонятна, синенька. Треба подивитися, чи він гарно повзає. Ні, вроді нормально. Може бути, до речі, атрофіровані ножки, треба уважно дивитися теж. Ні, підходить. А це, як я казав, семеро, да, у нас тут? 6-7, да. Значить, 9 штучок хочу лишити. 68. Це не перві скали. 65. 60. 45. 45. Короче, цей 55, він наїде 9. Значить, поки 9 штучок лишаємо. З одним гніздом розібралися. Так, поки ці кроленятка сюди, значить. Так, друзі, є ще одненьке. Тут, звісно, пушку багато. О! Ну і кроленят є багато. Я ще не дивився взагалі. Тому. Так, треба ще один лоточок, напевно. Іду візьму. Так, лоточок ще один взяли.
Давайте просто оглянемо, що тут робиться для початку. Так само. Ну, пуху, да, тут багато. Це гарно, ну, колотили пуху. Та, звісно, менше. Так. Так, дивіться, що тут робиться, значить. Бачимо кроленят, бачимо оце мокрий послід. Оп'ять, бачите, оце якесь кролиня, чи що мертве було, непонятно. Коротше, є дрібні, я бачу оці. Коротше, давайте відважимо, продивимось. Ну, для початку давайте відберемо, скільки їх є взагалі. Так, 3-4 аж. 4. Плюс 3. 7. 8. Тоже багато. 9, 10. 11, 12. Ну, блін, ну це багато. 13. 14. 14 живеньких, прикидаєте, оп'ять. Блін, кролички цього року щось так стругають, не по-дядськи прям. Так, значить, що тут цим робимо гніздом? Це все я викину, викину. Хочу вибрати, де сухенький пух. Гарніший, ось. Сухіший, гарніший. Лишить. Цей мокрий відкинути. Ну і зразу тій самочці підкинемо так само. Коротше, це все на викид, дивіться. Значить, як завжди, бачите, оглядати треба, тому що є отакий послід раз, є якісь незіти, чи це кролиня якесь розлагалось. Коротше, щось тут непонятно, оце всяке. Коротше, його викидаємо, міняємо, як обично, йду викину. Так, замінили, значить, це сухеньке, треба чуть-чуть доложити. Є у нас ще сінце, положимо його, оце все чистеньке сюди. Робимо опять гніздо ямочкою, трошки, так, от. Я думаю, тут достатньо їм буде, зараз літо, не холодно. Так, пушок збираємо, закидаємо. О, є. Значить, це зробили. Слідуючи. Відберемо тепер кролиня, тут більше. Ну, тут дрібненький якийсь, 50 грам, добре, раз. 55, два. 55, три. 64. 65. Часом лишаю 10-11, але нема сенсу. Тому оці троє теж від іншої кролички викидаємо. Тому що вони теж маленькі, хоча вагає теж в районі 45 грам. Ну, це майже 50, я бачу. Ну, так. Да. Не сказати, що вони холодні, але вони якісь не так навіть повзає. Не знаю, в чому проблема його. Ну, коротше, ні.
Так, значить, друзі, розібрались. Так, самочка, бачите, що робить, нервничає. От на що ти таке робиш? Для чого тоді застіпка отака, бачите, закриваєте, щоб вона туди не лізла. Все. Нехай вона там бушує собі. Так, а це в нас тут. Родила. Ставимо цій. Єсть. Так само закриваємо. Так, друзі, значить запишемо, да? Що в нас тут кролička родила. От, вона от парована 24-го. Ой, 4-го числа була. Сьогодні у нас 5-е. Так. Пишемо, значить, родила. 5-го. 0-5-го. 24. По лінії В. Возне. Єсть. Це нам не треба. І попереднього крол не треба. Значить, родила вона у нас 14, да? Мінус 5, лишив 9. 9 штучок. Єсть. Записав, да? Побачили, так? Так, цій так само пишемо. Цієї було менше, цієї було 12. Так, от вона. Цієї було 12. Тому пишемо. Так, родила. Треба вже замінити її бірочку. Теж 5-го. 0-5-го. Було 12. Мінус 3. 9 штук. По лінії С у мене є. Все. Те, що пускали, не потрібно. Так. Теж самочка вже не перший раз родить. Вже в неї декілька кролів було. Раз вона, бачу, родила, другий, третій, це її четвертий окрольчик. 27.08 їй в кінці, считай, серпня буде тільки рік. Вона вже 4 окроли дала. Так що таке от відео вийшло сюди. Доложую зараз пух беушненький ще. Зараз покажу. Так, а оцих ребят троє і оцих п'ятеро, на жаль, викидаємо. Тому що вони нам не підходять. Вони найменші. І це лишні. Далі у мене самочки будуть родити, але це буде десь в 10-11 числах через тиждень. Тому, на жаль, вони не підійдуть. Вони, по-перше, будуть дуже малі. От, і, по-друге, це для самочок тяжко. Я лишав, я показував 10-11. От, хто пам'ятає, он є вони. Є он 11, є 12. От, але вони зайві. Вони зайві, бо вони дрібні, бачите. От, нема сенсу таких лишати. Так само тут полишав по 11-12. Шкода викидати, бо родять по 15-14. Так, ця покормила, загріблись. От, тому не бачу сенсу. Краще буде менше норма, от, але вони будуть всі такі класні, крупні, великі. От, так що кому сподобалось, прожимаємо лайк. Всім пока.